На сьогоднішній день Держпродспоживслужба виконує ті доручення, які надає нам уряд, президент, а також рішення комісії регіональної Херсонської ТЕП та ЕНС. Згідно цих всіх доручень ми проводимо роботу як разом з Національною поліцією щодо перевірки діяльності об'єктів, які підпадають під карантинні обмеження, а також, я вважаю, не менш важливе, проводить роботу стосовно перевірки діяльності підприємств питного водопостачання та водовідведення. У Голій пристані представники Держпродспоживслужби одразу перевіряють, як беруться проби води на дослідження за органолептичними та мікробіологічними показниками. Згідно постанови Кабміну, комунальні підприємства, які надають воду зумісно з Держпродспоживслужбою, повинні обстежувати об'єкти, які дають воду для вживання людини. І ця вода повинна бути обстежена. Далі йдемо до магазинів, супермаркетів та на ринок. З 19 березня Голопристанський ринок не працює. Зайти навіть на територію неможливо. І торгівельне містечко, яке знаходиться поруч, також не працює. Усі вікна та двері тут зачинені на ролети. У місті Голопристань проводяться всі протиепідемічні заходи для зупинення розповсюдження коронавірусу COVID-19. Значить, при райдержадміністрації, при міській владі створені комісії, які ежеденно моніторять заклади, яким прописано бути закритим. А це дитячий майданчик, тут жодної дитини. Та й на вулицях нелюдно. Артемій і Єгор говорять, що вийшли трохи прогулятися містом, подихати повітрям. На карантинні заходи не скаржаться, кардинально на їх життя це не вплинуло. Втім, у цей час намагаються бути обачнішими, правилами гігієни не нехтують. Людей стало набагато менше. По місту дуже мало людей виходять ввечері. Днем всі сидять вдома. Зразу, як приходимо додому, миємо руки, не роздягаючись. Якщо ми на вулиці, то антисептиком. Я вже півроку п'ю стабільно зранку і ввечері воду з лимоном. Якщо так, то щоразу після вулиці я мию руки. Незалежно від того, торкався я чогось чи ні. А так більше нічого. Працюю дистанційно, зарплату платять, все добре. В магазин можна сходити, їжу купити. Для людей, може, щось і змінилося. Автовокзал тут теж не працює. Усі двері зачинені, на стоянці автобусів немає. Тарас Година-Арюпін говорить, рейди по всій території області проводяться щоденно. Рейди на сьогоднішній день у нас є з моменту виникнення ситуації з коронавірусною інфекцією, у нас проводяться щоденно по всій території області. До речі, стосовно цієї інформації, яка була розміщена вчора в засобах масової інформації щодо заборони начальників управлінь брати участь в таких рейдах, не досить відповідає дійсності. Якщо уважно почитати той самий наказ, який розміщений, там чітко прописано, що в першу чергу залучаються наші фахівці відділів державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства, тобто профільні фахівці наші. Еріка Авдієва, Олександр Шепель. Новини на Суспільному. Херсонщина.